На території частини Національної гвардії зібрались батьки та родичі військових. З хвилини на хвилину сюди заїде колона техніки, і вони зустрінуться. Володимир – військовослужбовець на пенсії. Каже, рішення сина піти служити на контракт підтримував. Перший раз виїжджав на півтора місяця. Перший раз він поїхав на півтора місяця, а другий – на три місяця. Чекаємо з нетерпінням, хвилюємося. Він пішов з цієї частини за направленням до Харківської національної. Звідти повернувся назад. І потім у зону АТО. А от Вірджинія Миколаївна говорить, на таке рішення свого сина не очікувала. Почувала себе, звичайно, дуже тяжко. Мені було дуже тяжко, дуже важко, умовляла. Але все одно він треба. Я не можу більше говорити, вибачте. Хвилини очікування. З зони проведення операції об'єднаних сил військовослужбовці повертаються, виконавши задачу, поставлену вищим керівництвом. Порушення військової дисципліни не трапилося. Після цього військовослужбовцям будуть надані вихідні дні, близько 15 діб. Далі вони повертаються та виконують поставлені службові бойові завдання. Чутно сирени. Колона заїжджає на територію частини. Нацгвардійці виходять з автобусів, шикуються. Одразу переходять на плац. Поздравляю з прибуттям на рідну землю! Молодці, втрат не було, майже всі виконували завдання. Добре, дякую вам за службу. Зараз з нагоди прибуття та відзначення кращих заступнику зачитати наказ. Наш полковник, командир першої роти, майор Мушанський, за вашим наказом прибув. Серед нагороджених був і Денис Гіпік. Це була його четверта ротація. Спадковий військовий. Батько служить в цій же частині. Моєю мрією всього мого життя було стати офіцером. Я її присвятив ще з самого малку. Ще з 9 класу пішов зі школи і поступив до військового ліцею у місті Києві. Після чого, як правило, всі з військових ліцеїв вибирають своє майбутнє життя у різних родах військових формувань. Я вирішив відійти до служби до внутрішніх військ. Попереду 2 тижні відпочинку, але командування попросило військових не вимикати телефони. Олена Міщенко, Андрій Завротній, телевізійні новини Миколаївщини.